Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прифронтовий Миколаїв, прифронтовий Миколаїв, місто-герой. Всі прифронтові міста, міста-герої, які вистояли, які не здалися ворогу. І що там робиться? А там масові облави, ТЦК з поліцаями полюють на людей. Вдумайтесь, прифронтовому Миколаєві полюють на людей. Не на чиновників полюють, не на депутатів, не на кримінал, не на наркоділерів, не на місцеву братву, а вони полюють просто на людей, на українців, на беззахисних, на замучених, на голодних, на людей, які не знають, як жити, вижити, як сплатити комуналку, як вивчити дитину. А вони полюють, тому що у них немає жалю, у них немає совісті. У них немає нічого людського. Крім того, що потрібно когось зловити і відправити на ту бійню замість себе. Тому що у них начебто така установка. Якщо ти когось не впіймаєш, ми пошлемо тебе. От вони і стараються. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.